Ось таким було 15 березня минулого року. За кілька годин випала двотижнева норма снігу. Через затори паралізований рух громадського транспорту. Люди на роботу йшли пішки. 15 березня цього року. На вулиці – плюс 15. Такого рівня температура на Тернопільщині в березні сягала в 1975 році. Проте вже завтра погода кардинально зміниться. Кажуть синоптики і передають штормове попередження. На Тернопільщині прогнозують дощ з переходом в мокрий сніг, місцями грози. Західний вітер посилиться до 17-22 метрів за секунду. Вранці та вдень 15 березня місцями буде до 25-28 метрів за секунду. Нічна температура знизиться до 0 градусів, денна коливатиметься від 1 до 8 тепла. Вночі та вранці 16-17 березня на дорогах буде ожеледиця. Обережними просять бути водіїв. З 18 березня в області потепліє, проте дощі не припиняться.